Достатньо незвичне місце для презентації книжки, особливо книжки політика, це нічний клуб. Ви взагалі коли в останнє були в нічному клубі? В нічному клубі я мене все ганьба, але я ніколи не був в Одесі. Але я Батумі. Батумі я був багато разів. Я відкривав нічні клуби. Одного разу я туди пішов разом з моєю бабусею і з дідом. До нічного клубу? Це було років 10 тому. Моя бабуся не дуже добре це пам'ятає. Вона була останнього разу, коли була в Одесі, вона пішла і так, щоб побачити цю Ібіцу, як це виглядає. Ваша бабуся пішла до нічного клубу? Щоб це був як туристичний інтерес. Це її зацікавило. А скільки бабусі років, вибачте? Вона дуже активна, тому що це не має ніякого значення. Вітаю вас з презентацією книжки. Хто був першим читачем і яка думка для вас найважливіша? Моя мама зараз прочитала і вона знайшла багато помилок. Це її нервують, але це не трагічно. Буває, можна буде змінити, можна буде допрацювати. Мене було дійсно завжди, я протестував внутрішньо, що всі, хто хоче про ці події, що каже. Це події в Грузії? Ні, і в Грузії, і біля України, і в Америці. І мені набридло, що вони всі брешуть, вони всі щось там фантазують. І треба ж було розповісти мою версію, як я пам'ятаю, по-перше. По-друге, я ще пам'ятаю, тому що я можна і забути все це. Зовсім скоро у Грузії парламентські вибори. Колишня перша леді, грузинська ваша дружина, балотується у парламент. Вона балотується у парламент в дуже стратегічному регіоні. Вона один з лідерів цієї партії, але треба зрозуміти, що вона голландка також, і вона розмовляє грузинською більш літературно, ніж я. Вона також володіє регіональною мовою, на якої розмовляє в цьому регіоні, де вона балотується, і насправді я теж з того регіону, але я не розмовляю цією мовою, це мігрейська мова. Чия була ідея, аби дружина пішла у політику? Це була її власна ідея. Для мене це було також сюрпризом, коли вона спочатку, перший раз мене це казали, це було десь ми були разом в Буковелі, тут і ми поговорили про це разом з нашими хлопчиками. І коли вона вирішила, коли вона цей крок зробила, я зараз бачу по телебаченню, що такий ентузіазм вона у людей там коли закликає, і вона і дійсно у неї є підтримка. Ви самі збираєтеся повертатися до Грузії, якщо ваша дружина з вашою політичною силою переможе? Я збираюся допомогти Грузії, коли це вибори відбудуться, тому що буде складно, буде важко, але я не можу залишити нашу боротьбу тут, тому що я не відрізняю. Це теж сама боротьба і там, і власне тут.